Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, а ми починаємо. Петро Порошенко людина, яка здається, не може прожити навіть секунди без хайпу. За ним завжди мають крокувати його підлабузники, професійні оператори та журналісти, готові задокументувати кожен його рух. Так, вулицями Одеси Сивочолий продовжує ганяти на своєму високошвидкісному байку. Імовірно, колишній президент прагне бути ближче до молоді, тому продовжує хайпувати на своєму осучасненому образі. На відео навіть можна помітити, як навколо Петра Порошенка вишукувалась молодь, що криками проводжала депутата у його шаленій поїздці. Та яким би себе крутим не вважав Сивочолий, спроби хайпу перед молодою аудиторією виглядають жалюгідно. Нагадаємо, що раніше Петро Порошенко показав у мережі запальні кадри катання на байку. Мало того, колишній очільник держави створив акаунт у соцмережі TikTok, і його першою публікацією стало ефектне відео з мотоциклом. У підпису політик зазначив, що люди багато чого про нього не знають. Байкерам особливий привіт зазначив лідер партії ЄС на відео. Уже невдовзі на сторінці з'явилось ще одне відео зняте одним кадром, яким Порошенко довів хейтерам, що не залучав до зйомок каскадерів. Загалом, основна аудиторія TikTok – це молодь і досить яскраво відреагувала на відео Сивочолого, і відчували вони точно не захват. Більшість з них просто насміхалась із колишнього президента. Але незважаючи на це, Петру Порошенку варто прийняти свій вік та не вдаватись до радикальних способів піару, бо таким чином він лише виставляє себе на посміховисько. Він може розглянути альтернативні, більш обґрунтовані, Грунтовані стратегії комунікації, які дозволили б зберегти його гідність та репутацію. А так це все виглядає дуже сміховинно. На цьому в мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.